Щось нормальне, треба знайти.
Самая игра, звучит, как
2 мінус 12. Скільки буде? Thank you.
Грушевского 12, Вигельный мастер. Thank you.
Yeah.
Я не буду. Я не буду.
які карусели зараз? Thank you.
так, щоб воно типу поступово стало. Але як це я... Так, я вже буду виходити. Thank you.
Якби ви не сказали, я би не послухав. Скажи, як дівчинку звати? Як? Спасибо.
хочеться притулитися, як ти маєш вікно. А з таких, з ким хочеться тако гуляти, то й менше. Більше вбиває, напевно, фронтальний інтерес. Якщо ти відчуваєш, то не хочеш. Меркантельне, хочу. Тобі хочеться, то ти переживай за готель. А я тут і при чому тобі готель.
Нам десь дальше тоже ехать. Yeah.